Валентина Іванівна жила в окупованому місті на Херсонщині. У квартирі навпроти мешкав хлопець Сергій. Вона знала його з дитинства. І розуміла, що тепер він активіст руху спротиву. Уночі розклеює в місті листівки з українськими новинами та інструкціями з безпеки. Коли про Сергія питали, вона говорила, що сусід створює комп'ютерні ігри. Навіть тим людям, яких знала роками. Валентина Іванівна пишалася, що його покоління таке сміливе, і це додавало їй віри в перемогу. Коли окупанти прийшли до Сергія додому, його там не було. Пенсіонерка сховала сусіда в себе. Вона знала, це найменше, що вона може зробити, щоб допомогти хлопцю в його важливій місії. Герої спротиву серед нас.